ми займалися відображенням простору, відображенням мертвої сили, де її сили, то по іншому простору. Ну а мертвої сили побудовані по них, по іншому простору. Це, власне, є простір всіх непереднок відображень Вікса Вирік, а топологія в ньому така, що підножина S відкрита, тоді лише для кожного F із X на K вигрік непереднок відображення F тільда мінус перша S відкрита в K. А F тільда – це та ж сама функція F, тільки він представлена таким чином, що F тільда відображає K в множину напередок відображень з вікса вигрів. Ну і ще F мінус перше F тільде мінус перше S можна записати так, що це елементи K і K, що F K F є топологічний простір Y,
І просто компактний простір, але не обов'язково роздовговий. Для кожного відкритий підножини в ельнаї. Дивимось на таку множину номер В. Тих іриків, для яких ельна ірик вкладена в пу. І твердження, що ця підножина відкрита ірик. Такий компакт на ігрі, тут якась там, ну, не так, це погано намальовано, а скажу, ось така на У, тоді тут буде якийсь, якась підновлена номер В. Елементів таких, що вони містяться в ум, ну і твердження, що буде відкрита. Нехай ігрік довідний елемент буде. Тоді для будь-якого L сім'єю підножин Уель.
життя можна вибрати закінчення, тобто існує L1, LN, кінченний набір точок, такий, що у L1 об'єднатись у LN, тобто L. Ну, візьмемо пересень В для тих точок L1L. І це буде відкрита підмножена вирівку. І буде вона містити ігрік маленьке. Ну і маємо, що L на V воно є підмноженою U. І як наслідок міститься в околі В, що є підмноженою в множині W, а відси W скрита. Тобто переводить замкнені підмножини в замкнені.
перетнувшись в темне порожнє. І замкненим цей образ буде тоді, коли доповнення в ньому відкрите. А це ось що таке, це може навіть і рік, що ця умова не виконується, тобто перетин NH все порожній. І це буде відкрите X. А інакше кажучи, можна цю множину подати так, що це буде множина таких маленьких, що L помножить на X маленьке, міститься в L на X мінус P. Отже, умова в відкритості в X цієї множини. Ця множина очевидно закрита і можемо застосувати рівно левну подробку звідки. З левни випливає, що ця множина відкрита, а отже оця замкнена. А отже, під це замкнений образ. Все. Все доведено. Ну, а тепер ми цьому твердженню дамо аналог компактно-порожній топології. Отже, варіант цього наслідку такий. Нехай у нас X топологічний простір, а L гаусдорфів компактний. Тоді проекція і та сама, що у наслідку. Друга проекція x на x. Переводить квадратний. Підмножені в квадратні. Отримує доведення. Ну, візьмемо квадратну.
підморгну. Тоді ми маємо подивитись на прообраз. Нас цікавить тільки те, а подивимось на його прообрази при всіх напередних відображеннях F. Це буде півце, яке ми з попередньої леми або з наслідку обочистили таким чином. Ну і теж можна переписати так. Це множина К і К, що L на К перегнути такою множиною. Прообраз C під дією 1 помножить на F. Що результат не порожній. Ну, от, а подивимось на цю множину. Значить, вона буде замкненою в L помножить на K, тому що це компакт, а це у нас K замкнена. Отже, ми можемо застосувати твердження з доведення наслідку. І зробити висновок, що це замкнено в К. Ну, а так, тобто це та ж сама лема про трубку, тільки йдеться про замкнені підмножини. Ну і висновок, що співіт це казанкина вийшла. Яке відноситься до К-топології і якось без слова компактний воно аналогів не має. Це опис всіх К відкритих і
підложити в прямому доводкові, прямий доводок до половинічних просторів. Отже, твердження. Підножна в прямому доблукові х на y, та відкрита тоді, лише тоді, коли дві умови виконуються. Перша і друга. Перша така. Для будь-якої точки x і y підпочина у x, а це і ігрики маленькі з ігрика, що пара і ти належить у. Ця підножина ка відкрита до ігрик. Ну і друга умова. Для будь-якого непереднього відображення Z і гаузовського компакта L в Y множина теж від U, яка складається з тих фіксів, що х помножить на z від L складається в U, хоча підмножена k відкрита аналогів, звичайній топології, а саме з шолом компактом.
починаючи з того, що ми беремо доповнення. І це доповнення до У буде замкнене під нажимною. Виксний Y. І умови для відкритої множини У можуть бути переформульовані в термінах С, а саме так, один стрих. Для будь-якого елемента Х і Х ми розглядаємо доповнення до УХ, а це CX і Y, що пара Y належить C, і вимога полягає в тому, що це множина казанкнена в Y. А умова два штрих, еквівалентна до 2, така. Для довідного зображення вже непереможно вигріка енергетичного будовського компакт. Множина пі від одиниця вже не спеше. Це прообраз С дію 1 множе, а потім взяти проекцію, і що ця множина казанкнена. Де пі, як і раніше, позначає проекцію. Дірочка – це одноелементна
Далі ця зірочка відображається в їх великих, виділяючи елементи маленьких. Беремо прообраз, і оцей буде це X. Очевидно, це відображення з Ірика на Ірик не перегнуто. Прообраз з його допомогою від К замкнено. К замкнений. Припускаємо, що виконані для даного Т умови 1 штрих, 2 штрих. Що
Вихнаєш. Значить, це ми доводимо і для цього розглянемо точку за межами D. Тобто таку пару з нуля в нуль, яка не належить D. Мова 1.3 каже, що цей х0 казантний, казантна підмножена вигріку. А це ті М, що пара з 0 М належить Д, це збивається з прообразом цей х0 під дією F. От що це є просто замкнена в M довжина. Ну, дійсно, Y має яку категорію. Ми його перевіряємо відображеннями М в Y. Це важливий момент, але ще не все. М0 у нас не належить де х0. І тому силу К замкненості де х0 існує просто замкнене, тому що це підмножена компактна. Значить, існує окіл В, відкрита підмножена В, яка містить М0. Така що В з річкою перетнути замкнену множину D х0 порожньо. Це ми компактністю використали. Інше переформулювання, що х0 помножить на В з річкою, перетнути в D порожньо.
оскільки Везрийською замкнена в М. І от маємо йод як плавлення цієї множини без риску, вем плавлення одного удольфового компакту в інший, але нас цікавить це без рискою. І для нього ми можемо застосувати умову 2 штрих. Для такого відображення вже із В-зрізкою відправити М і відправити в І. Тобто вже це буде композиція ЙОТР. Значит, образ вот такий буде казати. А ми його допишемо у вигляді множини F. Використовуючи казахненість множини E, можемо сказати, що існує окіл U, точки X0, окіл у сенсі K відкрита в X множина U, що U переснути з E порозуму. Ну і що тепер? Маємо, що U відкрито KX. Маємо, що V відкрито в M.
грех, тому дорівнює Каїн. І тих двох тверджень висновок, що уконо рівновен, відкрита в Каїн. Помножить на КМ. Або ж як наслідок або переформулювання таке, спершу ми заміняємо цю топологію на таку, що містить більше відкритих множин, тобто K від KX помножить на KM. А це, як ми колись бачили, те ж саме, що K від X помножить на M. Отже, врешті-решт U прямо помножить на V, K відкрита. І от у нас є точка X0, M0, яка лежить в тій підмножині U на V. Можемо глянути довільну точку у В і у прямо на В. Нехай з одного боку вона лежить в цьому довідкові, з іншого боку вона лежить де, тоді В – це частина В з різкою, отже у В належить прообразу, де дію 1 на J. А звідси у належить проекції 1 на йорк прообраз від D, а це у нас еда значення. І це є суперечністю, бо у пересунути з E прорні. А вийти ті суперечності можна дуже просто, якщо побачить, що насправді перетин у помножить на В іде порожній. Отже, висновок ми зробили. У на В перетнути з Д порожня множина. Ну і тим самим доповнення до Д
буде ка відкритим, а де той черну, яка надана. Тобто така новина Д, проба з Т-дією 1 на F, ка замкнена. Х на Е. І це для кожного F. Дека надане, тому прообраз де
Тоді вже одиниця. Загнаний в М. Ну а звідси маємо, що для будь-якого відображення ЗФ це у нас так влаштовано, що прообраз його буде завченим В.
виводиться. Так, нехай X у нас локально компактний простір. Тоді X це об'єднання своїх підкомпактів, а точніше, ну, пішностей. К, де К компактна підназна Х, значить цей значок будемо використовувати як те, що менше назина це компактна в більшій. Значить, не просто X є об'єднанням компактів, а навіть об'єднанням внутрішності компактів, де int kx внутрішність K по відношенню до X. Розглянемо ми таке відображення F і дедюсно об'єднання К в X його компоненти звуження на карти позначимо як карти, і це власне відображення. Ну, вкладення на кожному компакті. А разом стверджується, що це є відображення факторизації. Або ж таке слово проключення. Дивне слово. А давайте візьмемо підмножину у вік. Таку, що прообраз її на кожному компакті К теодоюнктного об'єднання, тобто У перетнути з К. Відкрита. О, К. Це нехай у нас така нужна указана. Ну і К у нас завжди компактна підназнається. Тоді з одного боку для кожної точки X і Z знайдеться компакт А такий, що X потрапляє у внутрішність компакта. По відношенню до X. Далі
у переноси внутрішністю. Тепер подивимось на два простори, зв'язані відображенням факторизації. Це про те, що ми хочемо щось сказати, і об'єднання фізів, об'єднання компактів. Спершу. Ну, як справа, щось можна сказати про це від'юкне об'єднання. А саме, довільне від'юкне об'єднання та просторів. Тобто багато звичних просторів, як от РРН і ноговиді, все це зразу стає компактно породженим і з ним легко працювати. Ще легше. Стає, коли дивишся на добуток
чого завгодно на компактний простір, на локально-компактний простір. Тоді не треба особливо замислюватись по компактному породині, а саме як писати категорний прямий добуток двох компактно породжених X і Y в разі, якщо один з них локально компактний. А дуже просто множимо прямо в сенсі топологічних просторів, і цей добуток буде компактно породжений. Ну, до висновку ще перейду, а згодом, але поки що це твердження. Значить, X довільне компактно породжений, а Y локально компактний, тоді прямий добуток у сенсі топологічних просторів і на Y буде компактно породжений. Нехай у нас S – це K відкрита підмножена в X на Y. Критерій каже, що виконані умови 1 і 2, а умова 1 це те, що SX межина точок Y, що Y належить S. Відкрита Y. Я нагадаю, є компактно породжений. Мова 2. Для будь-якого неперервного зображення Z голодовшого компакту L до Y множина теж S X0, Y0,
Írnára neked. Ögyi. Да значення мірно є елементом множини f x0, яка за критерієм 1 і 3 виявлена. Можна знайти окіл Y0, відкрито відмножену в вирівку таку, що в вкладено в зрискою, а в зриску підмножена в f x0, причому в зрискою компактна вигідно. Це все завдяки локальній компактності вигідно. Позначимо за G складення в зрискою вигрів. Що ми маємо? X у нас лежить теж тепер ТЖС будоване по L, яке власне зрівнює у цьому зрізку. Отже, існує у відкрите підмножина ікса така, що у містить точку х0 і у не перевищує множини ТЖС. Є менше або дорівнює ТЖС. Так, а щодо добутку у нове, він є відкритим x на y, ну і точка x0, y0 лежить у на v. Тому
Якщо ми почали та відкрити, то прийшли до висновку, що навпроти відкрита. А цього ми можемо вчити повновізнайність і компактність розданих простір. Знаємо, що К-простір помножити на локально компактний буде К-простір, тобто компактно породжений. Так що це можна написати. І нажина гомоморфізмів ЦЖ збігається з нажиною гомоморфізмів в то, це непорядники добра. Ну а це можна розписати, як непорядне відображення теза до прямого добутку розписується як пара непорядних відображення. Одне з тезок X, а інше з тезок Y. Ну і всі простори у нас компактно порожні, тому можна
значок категорії, яка їх всі в собі містить.
Повертаючись до головного сюжету, це був відступ про локально-компактні простори. А тепер інше. Інша властивість простору відображень мет, і ця властивість часто береться до значення, так що варто цією властивістю познайомитись. Нехай вже непереднє відображення зображеного компакта L до X і є у нас відкрита множина V вигрівку. Позначимо для тих даних S, G, V множину функцій із непередних відображень диктатурів, значить таких фі, що фі від джерел міститься в В. Так от твердження, що ця підмножина СЖВ відкрита в просторі відображень мер і іні. Ну і ж, дійсно, ми розглянемо довільне відображення тих на К, де К обозначує компакт до Y. Відображення F непереднє і тоді ми маємо F тільда мінус перша від SGV. Це множина кривка компакту К, що F від джерел помножити на К маленьке лежить в V. Ну або ж можна переписати умову так, що це К і К, що вже L на К є частиною множини F мінус перша V. А це те, що ми позначали в КЖ, F мінус перше В. А
трубе відкрите. Х на К. Ну, а тим більше воно буде К відкритим. А тому умову 2 критерію можна. Цього доведення завершилось. Але не завершилась історія про простір М. Це тільки приклад, які в ньому є відкриті підмножини. Ну, ще так чимало. Тверджень треба довести перш ніж робити остаточний висновок. Як ви втомлені, то, мабуть, ми на цьому зупинимось. І решту вернемо, перенесемо на